Вітаю вас, мої друзі. Я Михайло Урицький, український режисер, викладач майстерності актора і режисури театру «Ляльок» Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карова. А я зараз в Києві, у себе вдома. Сьогодні четвертий день нападу на Україну російських військ. Зараз у нас тихо, але цій тиші я боюся більше, ніж коли чую вибухи ракет і звук літаків. Щось ця тиша для мене неспокійна. Я зараз одягнутий в футболку, яку нам подарували на фестивалі театральних шкіл в Тергомуріж. Я з неймовірним теплом згадую цей фестиваль, ці наші професійні зустрічі, людські контакти, чудових людей. І зараз ми отримали листа з університету Тергомуріж з пропозицією про допомогу для наших студентів, викладачів. Це дуже зворушливо, я неймовірно вдячний нашим друзям за це. Я не знаю, як скористатися вашою пропозицією, тому що це зараз просто технічно неможливо. Виїхати з Києва неможливо, і ми постійно в очікуванні нальота або бомбардування. Час від часу ми чуємо вибухи десь поряд з нашими оселями. Ворог намагається взяти Київ. Я щиро впевнений, що це йому не вдасться зробити, але якщо навіть вдасться, то ворог вже програв, тому що він скоїв злочин в центрі Європи в 21 сторіччі, пішовши зі зброєю на вільну країну, на вільних людей для того, щоб зломити їх прагнення до цивілізації, до Європи, до Євросоюзу, до НАТО. Я думаю, що в будь-якому разі Путіну це не вдасться. Я неймовірно вдячний всім нашим друзям, бо ми отримуємо пропозиції про захисток і про допомогу буквально зі всіх країн Європи, від Уніма Всесвітнього. Сьогодні я отримав повідомлення від Ірини Ніколєску. Для нас дуже зворушлива акція, яку зробила Румунське радіо. Це молитва за мир. І, може, так ми донесемо до Бога наші молитви, наші прагнення, що нарешті якось перевернеться ситуація на нашу користь, я впевнений, що вона перевернеться. Друзі, дякую за те, що ви з нами. Думайте про нас, моліться за нас. А ми будемо захищати європейські цінності на наших кордонах і в наших містах. Я сподіваюся, що ми зустрінемось з вами за кращих обставин. На все добре, дякую. Сподіваюсь, до зустрічі.